У зоні АТО за минулу добу 36 ворожих обстрілів. Найбільше на Донецькому напрямку. Окупанти били переважно з гранатометів та стрілецької зброї. У штабі кажуть, що половина обстрілів були неприцільними. Загиблих і поранених серед українських військових немає. Гранатомети і стрілецьку зброю злочинці застосовували на околицях Мар'їнки. На Донецькому напрямку під ворожим вогнем з великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї двічі опинилися наші опорні пункти в Авдіївській промзоні, а біля Невельського бандити били з підствольного гранатомету.